привіт! Пропонуємо вам лот-оцінку жіночого одягу для дому. Оцінка через незначне пошкодження та забруднення. У лоті 10 одиниць, бренди Esmara, C&D та Blue Motion. Є такий флісовий костюм у лоті, розмір M, склад 100% поліестер, незначне забруднення, гарний бузковий колір. Штанці з еластичним поясом, зі шнурочком, внизу прямі, позаду кишенька, теж незначний бруд. Маєчка, розмір M, C&D, також потребує прання. До цієї маєчки посуватимуть шорти C&D, теж розмір M. Це котон. Такі шортики, розмір XL, теж потребують прання, C&D, котон, кофтинка, розмір M, дуже приємна на дотик, віскоза та еластан, бруд на рукаві та на спинці. До цієї кофтинки пасуватимуть такі рожеві штанці, це Blue Motion, розмір M. Склад котон та еластан, вони теж потребують прання. Наступні штанці темно-синього кольору теж потребують прання. Blue Motion, розмір M, всередині вони з легким начосиком. Склад котон та еластан. А це у нас C&D. Розмір M, потребують прання. Тепленькі штанці. Наступні. Так, вони теж потребують прання. Розмір S, це піжамні штанці. Така полосочка. Останні штанці, це розмір M, C&D, теж потребують прання. Лот коштує 900 гривень, вартість однієї одиниці 90 гривень. Придбати лот можна у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу!